Іван Зубков більш відомий українцям за своїм позивним «Краб». Чоловік родом із Деражні. Навчався у тамтешній школі номер 3. Був учасником Революції Гідності. З початком антитерористичної операції вирушив до пекельного сходу. Керував обороною Донецького аеропорту. Та покинути живим залізний форпост не судилося. 20 січня 2015 року Іван Зубков загинув. Він був два рази в Донецькому аеропорту. Перший раз він почти місяць був перед Новим роком, а потім була друга ротація після Нового року. Дуже важкі дні були в Донецькому аеропорту. Він саме попав, саме страшне пекло. Але дзвонив, надіявся, що вони вийдуть. Життєрадісний та веселий. Таким пам'ятає Євгена Андріюка його мати. Жінка каже, хлопець завжди мріяв бути військовим, а надто мріяв про десантні війська. Тож після закінчення школи, не вагаючись, долучився до лав армії. І з бойовим завданням вирушив на схід. Та й він не повернувся живим додому. З 3 травня по 30 червня, ще там він був, я ж кажу, це Харків, Ізюм, Слов'янськ, це він був. Я не знаю, в якому він, чи був в Краматорську в аеропорту тому, я вже точно не знаю, бо він нічого не розказував. Мені тільки дали довідку, що він був з 3 травня по 30 червня, він був в Донецькій, Луганській області, виконував свої бойові завдання. Дуже хороша, чесна людина, ніколи не ображав молодших, був дуже мужнім і знаходив завжди зі всіма спільну мову. Допомагав всім, підтримував. Знаю його як не тільки як воєнного, знаю як товариша. Відпочивали разом. Ігор Гейсун в січні 2014 року поїхав на Майдан, де тримав оборону разом з побратимами 3-ї сотні в трагічні дні лютого. Одразу після цих подій записався у щойно створену Національну гвардію та вирушив на схід. Загинув 11 травня 2014 року в Слов'янську. Віталій Каракула також родом із Деражні. У непростий для України час не шукав легких шляхів, став захисником вітчизни, мобілізований. 16 січня 2015 року трагічно загинув під час артилерійського обстрілу. Всі хлопці навчалися, я всіх них викладав хімію, тоді працював завучем. Я всіх їх особисто знаю, були гарні хлопці, і в школі були гарні. І показали себе, що вони дійсно патріоти України і дбають про свій народ.